На роботу у вишиванках експерти-криміналісти Дніпропетровщини приємно здивували. Вони вирішили відмовитись від міліцейської форми з погонами на один день – на честь Дня Конституції України. У такий спосіб проявляли патріотизм. Більш того, працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру провели флешмоб. Наш план сьогоднішній состояв в тому, щоб патріотично настроїти молоде покоління експертів, які працюють у нас. Сегодня мы провели флешмоб. Это ныне модное слово, но очень оперативное действие, которое позволяет сплотить коллектив.